26 липня найкращих випускників краю вітало керівництво області. 14 випускників зі всього Закарпаття цьогоріч можуть похвалитися максимальними результатами. Мукачівка Яна Романюк набрала 200 балів з німецької мови. Дівчина – випускниця гімназії і до успіху йшла не один рік. У другому класі моя мама вирішила відвести мене до моєї вчительки. Ми прийшли з нею за ручку. Починалося все з того, що в мене взагалі не було бажання вчити німецьку мову. Я приходила на заняття, казала, перші 5 хвилин граю на піаніно і потім йду вчитися. Ось такий свій вироблений підхід до навчання, віра батьків і терпіння вчителя дали закономірний результат. Дівчина найкраща з німецької мови в області. Яночка є переможцем не тільки в ЗНО, але вона є переможець олімпіад різних рівнів з німецької мови. Також вона виступала і по олімпіадам з української мови. Тобто це дитина, яка налаштована на гуманітарні науки. Не варто забувати і про навчальний заклад, випускницею якого є Яна. Міцну базу знань дівчина отримала саме там. Її успіхам радіє увесь педагогічний колектив, адже це і наслідки їхньої роботи. Кажуть, дитина дуже здібна, гарно вчиться, спортсменка та ще, як виявилося, непогано вишиває. Сама ж дівчина не забуває подякувати всім, хто причетний до її високих здобутків і ділиться своїм секретом успіху. Треба багато і наполегливо працювати, шукати якусь цікаву інформацію, відвідувати додаткові заняття, навчатись також в школі. Завжди треба ставити перед собою більш складну мету, і це буде самою мотивацією йти до неї. Щодо подальшого навчання, то дівчина орієнтується на міжнародні відносини та економіку. До речі, цього року на ЗНО були набагато вищі вимоги. Помилок, перекреслень на найвищий бал взагалі не допускалось. А якщо аналізувати здобутки і результати всього випуску 2017 року Мукачівської гімназії, то педагоги задоволені.